для того, щоб поділитися з більшою кількістю учасників. І почнемо ми таку нашу сьогодні неформальну бесіду з перших таких запитань. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе, звідки ви, куди вступили і яка ваша спеціальність? Софія. Так, дякую за слово. Мене звати Софія, сама я з міста Чернівці, навчаюсь паралельно в Чернівецькому національному університеті на спеціальності журналістика. І так сталося, що через війну я переїхала до Британії і почала шукати різні можливості для вступу. Так, я випадково зовсім знайшла оголошення про те, що St. Cloud State University, який є американським, але його кампус розташований також в Британії, оголошує стипендію. Я подалась, і сьогодні я є студенткою цього прекрасного університету, вивчаю тут історію Британії і загалом британістику. Тому дуже щаслива, обожнюю подорожувати, відкривати для себе щось нове. Це так, якщо коротко. Дуже дякую, Софія. Ніна, як щодо вас? Так, дякую. Мене звати Ніна, я з міста Вознесенськ, навчалася в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю комп'ютерні науки. Зараз я навчаюся в університеті Теннессі в місті Чаттануга. І я проходжу тут MBA, тобто Master of Business Administration. Теж ми з Арсеном натрапили на цю можливість завдяки Education USA. Наш університет організував цю можливість для студентів, які постраждали від наслідків війни. Дуже дякую. Арсен, я так розумію, що ви навчаєтесь разом з Ніною. Трошечки про себе тоді розкажете. Так, всім доброго дня. Дуже дякую за запрошення на цей чудовий івент. Мене звати Арсен Мартищук, мені 23 роки. Я родом з невеличкого села Красниччина на Івано-Франківщині, прямо з Карпатських гір. Далеко не відійшов, перепрошую, тому що Чаттануга так само таке гірське містечко. От, і ми разом з Ніною навчаємося в цьому університеті. Я навчаюся, я отримую магістерський ступінь на спеціальності публічне адміністрування на факультеті політології. Знову ж таки, так як Ніна вже зазначила, цей університет створив стипендію для українців. От, напевно, більше про це ще говоритимемо сьогодні. От, і ми дуже раді опинитися в штаті Теннессі зараз. Дуже вам дякую. І Вікторія. Так, всім привіт. Мене звуть Віка, як ви вже могли почути. Я навчаюся в Seattle University в штаті Вашингтон саме зараз на бакалавраті. Загалом я вступала на Business Administration, але коли я прилетіла сюди, я вирішила взяти double major, тому зараз я вивчаю Business Marketing and Business Management. От, загалом про мене я дуже різнобічна, я розвиваюся в абсолютно різних напрямках, тобто я вивчаю бізнес, і паралельно розвиваюся в мистецтвах, і намагаюся тримати якийсь баланс, щоб не в одну, не в другу сторону не піти більше. От, і, власне, так, люблю незнайомство людей, була на багатьох міжнародних проєктах, і, власне, отак. Дякую. Дуже дякую. Ми сьогодні ще повернемось до ваших спеціальностей, да, як ви їх обирали і чому саме ці спеціальності. Але перше таке запитання, чому саме навчання в США? Да? Тому що зараз дуже багато закладів і багато закладів пропонують стипендії, фінансування. Чому саме обрали США? Ну, якщо не проти, підемо в такому ж порядку, так, Софія? Так, ну, власне, для мене взагалі американський університет – це про майбутнє, це про цікавий підхід до навчання, це про сучасних викладачів, які повністю йдуть на рівні з студентом, які взаємодіють, які дають класну технічну матеріальну базу. Тому для мене США завжди був пріоритетом у вступі, але чомусь завжди в мене виникали якісь проблеми через те, що треба подаватися на візу, і ще якісь ставили собі стереотипи і лишні питання. Тому, коли я вже жила в Британії, я вирішила, що якщо є можливість поєднати життя в Британії, де я вже по факту освоїлася, і освіту саме за американським принципом, і це буде просто ідеальний матч,
то типу, ну чому ні? Тому я вирішила спробувати, і зараз я надзвичайно щаслива за таку можливість, тому що дійсно всі мої якісь очікування, вони дійсно справдились. Круто, це дуже добре, що ваші мрії збуваються і сталося так, як ви хотіли. Ніна, як у вас було? Щодо мене, то в мене дуже багато друзів навчаються за кордоном, і я, в принципі, запитувала у них, як вони себе відчувають, що їм подобається, що ні. І ось, порівнявши всі відповіді, я зрозуміла, що США – це дуже гарна можливість, особливо, якщо ми говоримо про computer science, про artificial intelligence, про мою сферу діяльності, то США надає дуже багато можливостей, все, що потрібно. Також через професорів. Професори тут дуже френдлі, вони завжди тобі готові допомогти. І, в принципі, я багато читала їх робіт, і мені сподобались їх ресерчі, тому я вирішила, що це буде дуже круто попрацювати з такими людьми. Ось саме тому я тут. Дякую. Та стосовно Сполучених Штатів, ну, попри якісь банальні речі, такі як академічна діяльність, нетворкінг, Сполучені Штати ставляться цим, але чому саме Штати? Історія моя почалась, напевно, в році 2017-му, і тоді я був на першому курсі одного з київських вузів, і став учасником програми America House Youth Leadership Program в американському домі в Києві. І за іронією долі, тоді представники Education USA також розповідали нам про можливості в Сполучених Штатах. От. І так само тоді в мене був друг з Корпусу миру, однієї волонтерської організації, який також мені розказував про ці всі можливості. От, тоді все здавалося дуже-дуже неймовірним і, ну, і важким, тому що я англійською погано говорю і так далі. От, але от оцей симбіоз, оці обставини, вони надихнули мене от рухатися в цьому напрямку. Все почалося в того, що я закохався в англійську мову, якби це не звучало. Пізніше почав шукати саме можливості, направлені на Сполучені Штати. Багато було спроб перед тим, як все-таки вдалося мені вступити в університет Теннессі в Чаттанузі. Також говорячи про це, знову ж таки, зазначаючи про мою спеціальність, публічне адміністрування, Сполучені Штати дуже славляться саме розвитком цієї сфери і їхньої, так би сказати, тобто в цій сфері дуже, ну, тобто ця сфера дуже розвинута саме в Чаттанузі, тому що, наприклад, цього міста так само можна дуже багато навчитися. От, і в мене спеціалізація в локальному уряді, які також дуже важливі, тому що я ріс в маленькому містечку, ну, в маленькому селі, точніше. І оцей досвід, він саме в Чаттанузі найкраще мені підійде і найкраще мені підходить наразі серед всіх можливостей, які би могли в мене бути. Супер. Так, і ще до мене. То насправді мій шлях загалом до вступу в Штати почався досить давно, ще в далекому 2019-му, тому що я почала займатися волонтерством. На Сурівному є молодіжна платформа LEAP, яку ми з друзями розвивали, відновлювали просто своїми руками, якщо можна так сказати. Ось, і я почала дуже активно займатися активізмом, волонтерством і подібними різними проектами загалом для покращення взагалі нашої громади, для покращення освіти, можливо, неформальної. Ось, і в один момент я зрозуміла, що якось я була на одному івенті, випадково туди попала. Мене запросили, але я прийшла десь всередині, і така добрий раночок. От, і мені дали дуже багато інформації там про Education USA, про різні проекти, про різні можливості за кордоном, але я була дуже мала тоді, мені було десь 15. От, і відповідно більшість проєктів 16 і 18. Тому я зберегла ці всі бумажки, цю всю поліграфію. От, і потім, власне, вже подавалася, тому що я розуміла з самого початку, що я не хочу навчатися саме в Україні, бо наші програми, особливо з бізнес, маркетингу і менеджменту, я їм не довіряю, скажу так. Ось. І відповідно я знала, що навчатись точно буду за кордоном, не знаю, як буде далі, але саме щодо навчання я була впевнена. А чому саме Штати? То вони, як я теж погоджуюся з Арсеном, вони досить
розвинені в багатьох сферах, їхні програми, особливо educational, освітні. Ось, особливо бізнес-маркетингу і менеджменту, тому я вирішила, власне, здобувати освіту тут. А на магістра планую вже в Британію або в Швейцарію. Чудово, дуже вам дякую. Ми так плавно перейшли до наступного питання і все ближче підходимо до вашого процесу вступу. І тут, в принципі, ви вже так трошки зачепили, да, перші свої кроки, да, хто як дізнався, хто як почав. Ну, можливо, трошечки більше деталей, от з чого саме почався от ваша підготовка до вступу, да, там хтось бере участь у Cambridge College Club, хтось бере там ще якісь проекти, да, участь, хтось просто концентрується Education USA. З чого почали саме ви? Так, я почну. Ну, власне, моя історія співпраці з Education USA і вступу почалась, напевно, ще десь рік чи півроку тому. Я випадково дізналася про те, що є можливість поспілкуватися з представниками Education USA, і в мене була зустріч з однією працівницею. Вона мені тоді дуже детально розповіла повністю про всі університети, про те, як можна вступати. Надіслала дуже багато посилань, але на той час я планувала вступати саме на магістратуру і вирішила так почати готуватися заздалегідь. Якби ми поговорили на цьому, розійшлись, я не те, щоб забула, але вирішила відкласти це на потім. І коли я вже була в Британії, в мене пріоритетом стояла освіта. Я вирішила подаватися в будь-які університети, тобто для мене було важливо вступити кудись. Але саме в британській в мене виникали різні труднощі через те, що вони вимагали або тест, або їхні конкретні британські екзамени для вступу в університет. І в якийсь момент, коли я повністю втратила всю надію, мені працівниця Education USA надіслала на пошту про те, що є набір в St. Cloud University, про те, що можна податись. І, на щастя, в мене зійшлися всі зірки тоді, тому що в мене були готові якраз такі документи, оскільки я планувала подаватися кудись. І в мене були майже всі документи, я сконтактувалася з своїм українським університетом, вони мені підготували випуск оцінок, я підтвердила знання англійської мови, заповнила всі анкети, я пам'ятаю, що я десь була в дорозі ще тоді, якось так в попихах все надсилала, друкувала, просила маму там підписатись замість мене, тому що в мене не було можливості зробити електронний підпис. І подалась, і потім були довгі тижні очікування, і, на щастя, вже коли я думала, що нічого не вийде, буду я далі сидіти в готелі прибирати і просто жити, існувати, тоді я отримала цей свій лист щастя від представника університету. Я була просто на сьомому небі щастя вже через тиждень. Оскільки я перебувала в Британії, мала візу, через тиждень я вже приїхала в гуртожиток, і з того моменту почалася така моя історія навчання тут. Дякую. Мій шлях розпочався літом 21-го року. І тоді я вирішила для себе, що я хочу на магістратуру вступати до Штатів. І мені в Інстаграмі я натрапила на рекламу Education USA. Я пішла на, мені здається, на книжкову тоді виставку, поспілкувалася з представниками. Мені вони дуже детально все розказали, що треба робити. І я, в принципі, мені пощастило стати учасницею Competitive College Club. Але я зараз згадую, що перше, що я зробила, це я сіла і сама з собою почала розмовляти, і потрібно було зрозуміти, що саме я хочу вивчати. Потрібно було зрозуміти свої сильні сторони, слабкі сторони. Я проаналізувала свої якісь дослідження, які я робила ресерчі, і вже від цього потрібно відштовхуватись, щоб ти маєш розуміти, чого ти хочеш. Саме з цього я почала, і вже виходячи з цього, я почала вибирати вузи. Звичайно, іспити – це все важливо, підготовка до іспитів надзвичайно важлива, документи теж, але це перше, що треба зробити – це зрозуміти, що ти хочеш і куди ти хочеш. Ось, саме з цього я почала, і, в принципі, Education USA мені також це радили зробити. Ось, тому так. Дякую дуже.
Знову ж таки, повертаючись до моєї історії, почалася вона в тому самому 2017 році. Тоді я вперше дізнався про можливості від Державного департаменту, це і Global Ugrad, і Fulbright. На обидві ініціативи я подавався, спроби були безуспішними, але ці спроби саме дали мені досвід в тому, як подавати аплікаційні заяви в американські вузи, як виглядає процес, тому що приблизно, чи це програма від держави, чи це програма від університету, аплікаційний процес виглядає так само. Повертаючись до англійської мови, було зрозуміло, що будь-який університет, чи то в Штатах, чи то в Європі, потрібно буде здавати якийсь, складати якийсь іспит з англійської мови спеціалізований. Я складав TOEFL. У мене, знову ж таки, коли почався аплікаційний процес, коли я вже закінчував свою бакалаврську програму в Україні, я почав готуватися до TOEFL. Склав його ще перед війною, я дуже вагався тоді. От це вагомий крок в моєму житті тоді був, тому що я його склав перед війною. І пізніше я почав подавати документи в багатоамериканських і європейських вузів так само, з нахилом, звісно, що на Сполучені Штати. Тоді мало вірилося, що щось може вдатися. Але от це знову ж таки, забігаючи трошки наперед, якщо систематично щось робиш, то в кінці точно воно буде. От, і систематично йдеш, подаєш, отримуєш відмови і потім отримуєш те, що тобі потрібно. Мета в мене була, знову ж таки, тоді, коли я дізнався про програми в американських вузах, у 2017 році я почав, скажімо так, варитися в цьому колі людей, які так само займаються можливостями і шукають їх на всіх можливих ресурсах. Коли було опубліковано оголошення про програму університету Теннессі в Чаттанузі, серед кола людей, які там шукали магістратуру, вона була дуже-дуже популярна, тому що організатори надіслали їх усі університети, вона була досить популярною. Почався аплікаційний процес, почалися інтерв'ю, почалася здача документів. І от зараз ми з Ніною даємо інтерв'ю, вже виступаємо на цьому івенті зі штату Теннессі. Да, вже як студенти. Це чудово. Дуже дякую, Вікторія. Як у вас було? В мене взагалі процес вступу був дуже шаленим, тому що я толком не знала. Я знала базу, те, що теоретично там потрібно подавати документи, але загалом я зробила дуже багато різних помилок. Це не завадило мені власне припинити і свою подачу. Я все зробила. Я подалася. Я вступила і зараз навчаюся в Штатах, але є багато помилок, які я зробила, які загалом я не хотіла, щоб робили інші, і про які я в принципі зараз поговорю. Ось, по-перше, підбір університетів. Зробіть величезний ресерч і виділіть на це багато часу. Це про величезну рефлексію, про те, просто ви проведете в цьому місці 4 роки свого часу. 4 роки, де буде формуватися ваша особистість. Я на бакалаврат поступала, тому я говорю за 4 роки. Це буде формуватись ваша особистість, ваше оточення. Ви, в принципі, в професійному плані. Ось, і це місце реально треба подумати, який, по-перше, він вайб ви хочете, щоб йшов з цього місця. Яка це архітектура має бути? Чи це має бути якась, я не знаю, щось схоже, як Dark Academia vibe, і якісь замки, чи ви хочете, щоб це виглядало як різна більш сучасна будівля, як в мене, наприклад, CHLU. Ось, це перше. По-друге, дуже важливо мати таймлайн. Особистий, причому, де буде виписано всі дедлайни кожного університету, що до коли треба податися, і відповідно, щоб мало того, що все було вчасно, взагалі ще класно брати, якщо ви заздалегідь створили таймлайн і все встигаєте, класно брати інтерв'ю з університетом, щоб показати свою зацікавленість. Це дуже важливий поінт, і це зразу виділяє в рівні, загалом серед усіх аплікантів людинку. І ви стаєте не просто числом, там, якимсь 500, а реально особистістю перед admissions. Правда, це не працює з top universities дуже часто, але, власне, чому б це не зробити, це буде тільки в плюс. Далі, що ще я порекомендую. Я подавалася загалом з Duolingo English Test, що, в принципі, дуже хороший варіант, який я багатьом рекомендую.
якщо вступаєте лише в Штати, то якщо подається ще, наприклад, в Європу, то краще вже IELTS TOEFL точно здавати. IELTS DAT йде як досить хороший завідник, я б сказала, тому що ви можете його скласти вдома, він коштує в кілька разів менше, ніж IELTS TOEFL, і, в принципі, є хорошим варіантом. До того ж, можливо, отримати вейвера від університету. Що ще? Тож, є можливості по fee waivers через CommonApp, і так само можна писати університет. Це важливі пойнти, тому що мені дуже часто пишуть Віка, а скільки загалом десь по фінансах виходить про подачі. Хтось там $1000 витрачає, хтось витрачає там $200. Я така, well, є різниця. Ось. Що ще хочу сказати? Класно, якщо є можливість здати стандартизований тест SAT або ACT. Ось при вступі на бакалаврат, тому що так, зараз типу optional воно, не обов'язково, але це дуже, ну, це, по-перше, вам в плюсіне, того, що даже коли ви поступаєте в top university, або не в top university, в принципі, загалом, в будь-який університет, якщо у вас є SAT, вони вже приблизно знають, який ви студент. Тобто вони, як вони взагалі дивляться, як ви навчаєтесь? Це перше, різні англомовні, наприклад, тести, наскільки ви здаєте, бо воно якби показує, яким чином вчимаєте ви вчитися чи ні, який ви студент. Дивляться на ваших оцінках, і якщо у вас є SAT, то, в принципі, буде легше. Щодо конвертації оцінок українських в американські, загалом, кожен університет, ну, я подавалась, я не йшла до офіційного перекладача, когось не платила гроші за переклад, бо я в цьому досить не розбираюся, якщо вони якось не так перекладуть, то ну, щось там робити буду, правильно? От, тому я взяла, переклала, в принципі, все, всі оцінки просто англійською мовою, і по 12-бальній шкалі, і, власне, надсилала, точніше, мій класний керівник надсилала університетам, ось, через CommonApp або напряму, і що, і самі університети вони вже переводили, тому що в одного одні переводили по своїх, інші по своїх мірках, і виходить, в когось був більше, в когось менше, і ну це просто те, що відбувається, і те, що відбувалося. От, бо теж вони дуже часто запитують за це. Ось, і що ще? І останнє, певно, що я скажу, це нагадаю ще раз за дедлайни, тому що як це дуже важливий поінт. Перевіряти обов'язково за financial aid. Ось, пишіть їм. Якщо на сайті непонятно написано, пишіть їм Financial Aid Office, того, що американські університети дуже цікаві бувають. Вони іноді напишуть одне, а потім бац, фінансування нема. Або от фінансування було чисто для американців і не для international students. От, тому це дуже важливий момент, який теж треба уточнити. Ось, власне, на цьому все. Супер, дуже дякую. Виглядає так, що шлях був нелегкий, не швидкий. Але, тим не менш, всі досягли своєї мети і final point. Окей, якщо ви не проти, перейдемо до такого питання, як тести. Да? Трошечки поговоримо про тести, тому що досить часто нас запитують, який саме краще і який легше, да, і так далі. І просто поділіться своїм досвідом, як це було у вас. Да? Тобто, чому, от, Вікторія, ви сказали, що обирали Duolingo, так? Ну, я думаю, що розкажете, чому саме цей тест, і порадили, що також краще здавати SAT, хоча досить часто ми проводимо лекції з представниками університетів, і вони говорять, що це optional, да? Тобто, але знову ж таки, ми розуміємо, що якщо він є, то це плюс, звичайно, що для вступу. То як здавали ви тести, як обирали, як готувалися, декілька порад від себе, да? Що робити? Я можу почати. В мене взагалі було два тести. Це Duolingo і другий – це взагалі тест на знання англійської, який проводив мій університет український, але, ну, по факту він ніякої ролі не грав. Я його також ставила, не знаю, за яким обирала. Ось, але якщо говорити саме про рекомендації, то я б, напевно, рекомендувала здавати IELTS або TOEFL, тому що це, власне, сертифікований тест, який здається, і там повністю перевіряють абсолютно все, і важливо. Перевага IELTS здається особисто, тобто ви можете подумати, тому що, наприклад, що здавати Duolingo, він здається онлайн, і там навіть можна затупити не на знання англійської мови, а на те, що ви банально не можете встигнути, там іде, коли потрібно спікінг перевіряють,
там вмикається, типу, як таймер, коли ви маєте почати говорити. І людина, яка не має практики проходження цього тесту, вона просто зараз розгубиться, і воно не запише там половину вашого діалогу, монологу, і банально через це у вас можуть бути низькі бали. Тому Duolingo – це дуже класна штука для тих, хто не має можливості бути офлайн, здавати той же IELTS, тому що його абсолютно, ну, потрібно реєструватись, потрібно чекати, потрібно знайти офіс, де його приймають. А Duolingo можна, сидячи на дивані, здати, але також в цьому є і мінуси. Тому, якщо у вас є час, якщо є можливість підготуватися, то краще все-таки здавати IELTS або TOEFL, це вже залежить від того університету, тому що кожен університет може вимагати конкретно TOEFL або конкретно IELTS. Але в моєму випадку мені пощастило, і я змогла просто з Duolingo пройти. Дякую. Щодо нас з Росеном, у нас аплікаційний процес був трошки спрощений через війну, але все ж англійський тест вимагали, але в мене його не було, що цікаво, і я вже не встигала його здавати. Тому мені пощастило як нікому, мене взяли просто на основі інтерв'ю, у нас було інтерв'ю з професорами, то мені не довелося здавати тест, але я готувалася до тестів, я готувалася до IELTS-у, і я готувалася до GRE. Тому що хочу сказати, по-перше, який тест вибрати, я би порадила подивитися структуру тесту, спробувати пройти пробний тест і вже для себе потім вирішити, що для тебе легше, що для тебе краще. По-друге, що дуже важливо, це наполегливість і постійно регулярність. Регулярно працювати над англійською, регулярно працювати над підготовкою. Як це було в мене, так як я була учасницею Competitive College Club, ми познайомились в групі з одним хлопцем, йому теж потрібно було здавати GRE, і ми просто з ним по вечорам так в Zoom-і разом працювали, ми в інтернеті знайшли купу книжок, і просто йшли по завданням і вирішували. Але GRE – це досить важкий тест. Я думаю, боже, навіщо нас змушують здавати це GRE? Тепер я розумію, чому. Тому що GRE містить дуже багато складних слів. І, в принципі, воно вчить тебе орієнтуватися в наукових текстах. І от та підготовка до GRE, яка я не здавала GRE, але вона мені дуже зараз допомагає, того, що я можу швидко аналізувати інформацію, можу швидко якби дійти до відповіді, і зараз при навчанні мені легше, якщо б я не готувалась. Тому раджу готуватися, не обов'язково витрачати на це багато коштів. Тобто я готувалася взагалі безкоштовно до цього всього, але це мені зараз дуже допомагає. Ось. Якось так. Дякую. Та, продовжуючи тему аплікаційної заявки, так, тому що університет заснував assistantship, яка так і називалася, Ukraine Global Response Assistantship. Тобто для нас, ну, тобто ця реакція була на війну, і це було 2 місяці для українців, яким просто надають всі можливості для навчання в університеті Теннессі. Але стосовно тестів, все одно була мінімальний реквайрмент стосовно знання англійської мови. От, ну, Ніна прийшла на основі інтерв'ю. Я ще до цього, не знаю, що я буду подаватися в університет Теннессі, я складав TOEFL і мав також можливість класти Duolingo. Додаючи до Софії так само з Duolingo, кілька моїх колег також його складали, але через оцей рух або оцей рух їм просто дискваліфікували результати, що я не знаю, це дуже страшно, тому що ти не можеш порухнутися. Тому дуже-дуже, окрім англійської, окрім часу, треба слідкувати за своєю головою, як би це банально не звучало. Тому що, ну от, я не знаю, чи це комп'ютер перевіряє, я вже забув, як процес відбувається, але можуть просто дискваліфікувати роботу через вашу неуважність. Стосовно TOEFL, тут трошки ситуація більш така обширна. Я готувався до нього, скажімо так, не дуже стратегічно. Я готувався до нього за приблизно місяць.
Але навіть за місяць можливо підготуватися до нього. Я зробив кілька помилок, я поділюся, що можна було зробити краще. Значить, як готувався я? Там є 4 блоки: читання, говоріння, письмо і слухання. Значить, на кожний блок в мене було по дню. Тобто, перший день я робив reading, listening, потім writing, потім reading. Ну, чи навпаки, ну, ви зрозуміли, тобто 4 блоки по кожному дню. Це був перший тиждень. Другий тиждень це по 2 на кожен день. Але це я розказую в контексті спідрану підготовки до TOEFL. Якщо у вас є більше часу, ви можете варіювати ці всі дні і цю всю підготовку. Що я дуже раджу, коли ви готуєтеся до TOEFL або до IELTS, багато хто каже, що IELTS він легший. Але я дуже раджу провести ресерч, вже теж колеги про це говорили сьогодні, що американські вузи від вас хочуть. Якщо там Duolingo, ідіть складайте Duolingo, він взагалі не легший. Якщо вони кажуть TOEFL, IELTS, можете їм написати, кажучи, ну, я українець, а може нічого не потрібно від мене. Пишіть, говоріть, комунікуйте, це дуже допомагає. От. Ну, або ще якісь такі можливості. Повертаючись до TOEFL. Значить, ви складіть, будь ласка, перший тест пробний і подивіться, де ви найменше набрали. І потім, знову ж таки, це банальні поради, але вони працюють. Я на це не дуже зверну уваги. Потім налягайте найбільше на те, що ви вважаєте найслабшим своїм своєю складовою. Для мене це був reading. От, я думав, що для мене reading буде просто, але TOEFL – це тест про те, як слідкувати за часом. Тобто час дуже-дуже велику роль грає. І от мені банально просто не вистачило часу на reading, щоб його добити на хорошу оцінку. Тому це такі експрес-поради від людини, яка готувалась до TOEFL за місяць. От, і я вірю у вас. Як ні в кого. Я знаю, що це таке. Це, знаєш, з розряду чисто голодні ігри починаються. Так. Окей, ще до мене. Що я думаю, це все загалом. Я погоджуюсь з тим, що дуже класно спочатку зробити ресерчі по університетах, хто який екзамен приймає, і провести реально, ну, загалом, зазвичай, приймають університети, що IELTS, що TOEFL, що DET, але класно з ними уточнити, тому що іноді вони просто не пишуть на сайтах, що, типу, наприклад, там, ну, IELTS, TOEFL, все, а інші екзамени, там, PT, наприклад, чи ти саме DET і так далі, вони можуть навіть не згадати. От, що я порекомендую також, реально взяти просто різні формати, видрукувати собі, там, той TOEFL екзамен, той IELTS, той DET, і просто реально попрактикуватися, і зрозуміти, що найбільше і найлегше вам загалом. Тому що я готувалась, я пробувала, що IELTS, що TOEFL. Всі кажуть, що IELTS їм легше, мені навпаки він важчий. Я неправильна якась людина в цьому плані, але мені реально він був складніший, тому я готувалась до TOEFL, в результаті складала DET. А загалом, чому взагалі я рекомендую DET? Так, тебе можуть дискваліфікувати, якщо ти будеш така дивитись. Це правда. От, але ну, мені трошки повезло, може, бо я дуже часто, коли думаю, я отако сижу, така дивлюся, і це звісно теж було на камері, і виходить, бо коли відбувається DET, типу, записується ваш екран, записуєтесь ви. Типу, що ви робите в цей момент? Чи ви там повертаєтесь, читаєте якусь книжку, перевіряєте правила? Чи що ви робите? От, і, ну, мене не дискваліфікувало, в мене все було добре, слабо. От, але що я рекомендую до DET, є платформа, яку мені подруга порекомендувала, Hedwig Platform. От, на ній реально дуже велика кількість різних завдань, дає всі типи завдань на нормальних рівнях, а не просто пробний DET, тому що на пробному він там 10-15 хвилин, щось типу такого, і там просто завдання elementary, ну, which is understandable, тому що це пробний, як-не-як, просто зрозуміти структуру тесту. І там немає всіх завдань, далеко немає, просто далеко не усі. От, а на цій платформі там, по-моєму, підписка щось там 10 чи 15 доларів коштує. Але на ній реально, типу, якщо ти сядеш, ти за тиждень-два можеш підготуватися. Я ще готувалася до TOEFL, тому мені
особливо з цим проблем не було. Там такі завдання, як, типу, тобі дають картинку, ти маєш її описати за 2 хвилини. Да, це не зверніть, це не те, наскільки швидко ти реагуєш, але будемо чесні, типу, якщо ти хочеш жити в Америці, тобі потрібно буде на це все реагувати. Чи ти будеш через 2 хвилини відповідати людині, яка спитала «Hi, how are you?» Ну, типу, так вона працює. От, і так, DAT, він більш на розмовну англійську, якщо так дивитися. От, коли IELTS і TOEFL, вони більш сфокусовані на академічні, там перевіряється більш general knowledge, тобто там може бути текст про якусь війну, про Марс, про Бог знає що, і ти маєш бути prepared, ти маєш бути готовий до цього, ти маєш знати лексику. От, і загалом, ну, якщо справді час дозволяє, то прикольно здати IELTS або TOEFL. Ось, тому що, ну, це справді підготує тебе до академічного рівня, ви тут, коли будете в університеті, ви будете читати дуже багато різних статей. Причому, ну, як і по вашій спеціальності, як і без. Які не по вашій спеціальності. Я, наприклад, зимою буду вчити фізику, тому що в нас є U-Course, це курси, які має пройти кожен першокурсник, от, і ми маємо можливість вибрати, але вийшло так, що я буду вчити фізику, того, що в мене не було по розкладу інших варіантів, от, і просто до цього реально треба бути готовим, і коли ви готуєтесь до IELTS TOEFL, це підготовлює вас просто до американського університетського життя. Ось, тому якось так. Супер, дуже дякую. Дякую за ваші поради і цінний досвід, тому що це насправді надзвичайно важливо. В принципі, кожного року, да, вступники одні й саме питання, і досить цінно, коли є запитати у кого ці поради і побачити чужі помилки, і трошечки навчитися, да, щоб цього не повторювати. Окей, то ми рухаємося далі, і ви вже вступили в університет, і, звичайно, що хтось з вас навчався в українському вузі, да, хтось вперше вступив, і тим не менше ви помітили, що система відрізняється від української. Ми поступово наближаємося. Я так сиділа і аналізувала, що, в принципі, з цього року був майже автоматизований процес подачі документів. Да? Тобто, в принципі, ми вже в цьому напрямку рухаємося. Вибір дисциплін також у нас присутній в закладах. Ось. Але все ж таки, розкажіть от, да, про те, як відбувалося ваше навчання від початку, да, як ви там обирали дисципліни, да, і так далі. От, як це відбувається взагалі? Ну, в мене взагалі така дуже цікава історія, оскільки коли я подавалась на стипендію, стипендії автоматично передбачали, що я буду навчатися конкретно на British Studies, тобто я буду вчити британську історію, взагалі як тут функціонує Британія, політику Британії і так далі. А зараз мені вже продовжили стипендію на наступний семестр, і тут у мене вже буде вибір. Тобто я вже сконтактувалася з університетом, обрала собі майбутні дисципліни. Я буду вивчати журналістику, оскільки це моя degree в Україні, і хочеться також здобути досвід і від американського університету в цій сфері. Тому це дуже цікаво, оскільки ми можемо вивчати також взагалі те, що не пов'язано, наприклад, з журналістикою. В моєму випадку мені дали величезний такий от список всіх дисциплін і сказали «вибирай». Тобто я могла вчити і щось про гендерні науки, і якщо там мені б захотілося математику, тобто в мене очі там стали по 5 копійок, і я думаю, блін, як цікаво, і хочеться все одразу спробувати, але часу не вистачає, тому я вибрала собі там кількість необхідних кредитів. От, а якщо говорити загалом за різницю між американським і українським, я, власне, її відчула, оскільки я зараз паралельно навчаюся. По-перше, це різниця в підході, тому що в Україні дуже часто дають на домашні завдання якісь робити презентації, тобто аби було, тобто тобі там треба оцінку, зроби там презентацію, всі беруть з Вікіпедії, Ctrl-C, Ctrl-V, вставили, здали, тобто ніхто там не аналізує, чому ти це зробив. То тут такого немає, всі завдання, які ми робимо, вони мають бути якось корисні нам в житті. Тобто, якщо ми пишемо есе, ми робимо якісь дослідження, ми вчимося аналізувати джерела, нам має бути самостійно це цікаво робити, а не лиш би здати. Також тут дуже сучасно абсолютно все, тобто в нас є спеціальна система D2L, де прописані всі домашні завдання, розписано на кожен наш предмет, податок, що ми вчимо, як ми вчимо. Крім того, викладачі не просто ставлять оцінку, а ще й пишуть фідбек, пишуть, що ти можеш покращити, там хвалять тебе, або навпаки кажуть, що тут, ну, це твоє слабке місце, ось зроби то-то-то для того, щоб це покращити. То в Україні, на жаль, до речі, якщо тут нас дивляться українські викладачі, то це я не критикую, це просто якийсь
моє враження про те, що можна покращити в українських університетах для того, щоб вони були кращими. В Україні, наприклад, є Moodle, тобто він де-факто є, але все одно ніхто не працює, його ніяк не наповнюють. І, наприклад, я зараз навчаюся на індивідуальному графіку, і мені просто треба визвонювати 10 разів всіх викладачів для того, щоб банально отримати, дізнатися свою оцінку. Тому для мене це, я вважаю, що можна трішечки покращити це в українській системі. Також мені подобається приватність, тобто мої оцінки знаю лише я, ніхто там не бере отак от листок і не трусить, там Софія Король, сьогодні відьма не підготувалась, ай-яй-яй, там 3 бали. Тобто в українському університеті в мене було так, що викладач може якось вказати на те, що не потрібно якось так на весь клас оголошувати твої результати. То тут у нас всі бали ми отримуємо нашу систему, і я, наприклад, я взагалі не знаю, як навчаються мої одногрупники, не знаю, які в них рівні знань. Тобто я бачу лише себе. І, звичайно, це ставлення викладача до тебе, тобто ми багато дискутуємо, в нас дуже багато різних обговорень на парі, ми порівнюємо досвіди наших країн, тому що в мене є американці, і тут я і ще одна українка навчаємось, то ми дуже часто обговорюємо, наприклад, як цей досвід може стати корисним в нашій країні, як ми можемо його застосувати в майбутньому. Тому все-таки є така величезна прогалина в українських університетах, але я вважаю, що все в наших руках. І якраз таки ми, українці, після того, як здобули такий досвід за кордоном, можемо повернутися додому і успішно його застосувати. Да, дуже дякую. Я впевнена, що так і буде. Дякую за ваші поради. Ніна, да? Так, як це було у мене, ми приїхали, і у мене одразу була назначена зустріч з моїм academic advisor. Я прийшла, ця жінка все мені розказала, як це має відбуватися, який в мене є вибір, скільки класів я маю право взяти онлайн, скільки офлайн, я взяла всі офлайн, тобто мені все розклали по полочкам, я все розуміла, і наперед навіть розповіли, які в мене будуть класи. Я мала можливість вибрати, тому тут у мене проблем взагалі не було, все було досить transparent і все зрозуміло. Щодо професорів, я була дуже вражена професорами. Всі тут дуже френдлі, всі хочуть тобі допомогти, як сказала Софія, фідбек дають. Це мені дуже допомагає, тому що ти бачиш, що не так, ти бачиш свої помилки, ти можеш підійти в будь-який час, тобі все розкажуть, допоможуть. Тут дуже суворо з плагіатом, тобто всі твої роботи, вони мають бути твоїми, не мають бути скопійованими. Ось, це мені теж дуже подобається. Щоб ще такого додати. Напевно, якось так. Я ще хотіла додати взагалі. Так як ми graduate student з Арсеном, то ми маємо можливість, ми маємо працювати як graduate assistants. Тобто ми асистенти професора, і це дуже цікаво, особливо особисто в мене є багато завдань. Наприклад, я працюю зі студентами, я даю лекції студентам, що мені дуже подобається, я перевіряю їхні домашні завдання, дуже багато з них ми спілкуємося з моїми студентами і у повсякденному житті, це мені дуже подобається, ось отак от. О, такий вже шлях викладача, початок. Дуже дякую. Так, дуже, дуже цікава система освіти американська. Я особисто не проводив дуже великого ресерчу перед тим, як почати навчатися на магістратурі. Буду говорити з досвіду магістратури, бо знову ж таки спілкуємося з багатьма студентами бакалаврату, і вони розказують, що вони там, у них major у anthropology, а вони вчать, не знаю, music theory або щось таке, або там gender studies. Це також дуже цікаво, але я не знаю повної картини. Стосовно магістратури, тут в один семестр ми вивчаємо 3 предмети. І здавалося б, з точки зору магістра в Україні або там в якійсь європейській країні, це дуже мало. Тобто там 3 предмети всього на тиждень, там 3 пари. Але
є кілька речей. По-перше, це пари по 2,5 години, тому це можна сказати не одна пара, а там дві комбіновані. І по-друге, дуже великий нахил на практику. Тобто, коли ви закінчуєте пару, пара – це не основне, що в навчанні в американській системі. Основне – це те, що ви робите самі. І от саме в цьому і є основна насолода навчання. У мене три предмети. У мене, знову ж таки, спеціальність публічне адміністрування з нахилом в локальному уряді. І тут усі три мої предмети, вони максимально різні. Тобто, перший предмет – там основи публічного адміністрування. Ми читаємо, аналізуємо, надсилаємо роботи. В нас ми працюємо в системі Canvas. Я думаю, вона універсальна для усіх американських університетів. От. І, знову ж таки, там вже говорили про оцінки, але там ви кожного дня можете зайти, побачити, яка у вас оцінка наразі. Що вам потрібно підтягнути, щоб там дотягнути до A, або до B, або, не дай Боже, до C. Ну, таке може таке не трапиться, я сподіваюся. От. І от ви працюєте з цією системою. Ще одне, коли ви почнете вчитися у Сполучених Штатах, перепрошую, а я впевнений, що ви почнете вчитися, бо ви всі до цього йдете, то у вас може виникнути так званий imposter syndrome, тобто синдром зайвого. Значить, у мене дуже цікава ситуація, тому що у мене дуже-дуже невелика програма, і я єдиний міжнародний студент, тобто всі решта американці. От, і я цього синдрому боявся, але так вийшло по іронії долі, що от він у мене трапляється. Точніше, траплявся, зараз уже все нормально. І моя порада в цьому контексті, що я зробив? Я підійшов до викладачів і кажу: слухайте, я не знаю, що як це буде англійською. Я не знаю, про що ви говорите в цьому контексті. А вони кажуть: все нормально, ми розуміємо. Просто слухай, додавай. І якщо маєш з українського контексту, нам буде дуже цікаво послухати. І от таким чином ми працюємо. У нас є предмет міжурядові відносини. От там дуже багато питань по контексті Чатануги. Ну, тобто місті, де ми є. У мене досвіду немає тут. Тому я все розповідаю з того досвіду, який в мене є. І це дуже цікавий досвід, обмін досвідом. Тому що це про те, що багато хто про це говорить. Обмін досвідом, ось він на практиці є. Тобто, якщо у вас є те, чим ви хочете поділитися, не мовчіть. Не зациклюйтеся суто на американському контексті, а говоріть про той досвід, який у вас є. І от тоді буде все добре. Прозорість, якщо ви плагіатите, це F одразу. Вас можуть не допустити просто до екзаменів, банально, тому з цим дуже строго. Але таким чином це мотивує вчитися, якось покращуватися кожен день для того, аби... реально ставати професіоналами у своїй сфері. Дуже дякую. Так, і щодо мене, загалом, я трошки поговорю загалом, як на бакалавраті відбувається. Тобто, значить, у нас є два треки, за якими ти можеш навчатися. Як мінімум, бачу 2 роки. 2-3 в моєму університеті. От, перший – це UCOL, це стандартизований. Власне, є курси, які тобі треба пройти. Ти вибираєш, наприклад, там і це Creative Expression, там UCOR 1200, як він у нас називається, і ти можеш вибрати, ти можеш гру на фортепіано вибрати, ти можеш гру на скрипці, ти можеш акторство обрати, ти можеш обрати малювання, і, в принципі, велика кількість різних таких варіантів, щоб розвиватися реально в різних сферах і спробувати себе, тому що чого загалом в американців і загалом в США поширено теж зміна спеціальності, тому що люди починають заглиблюватись в одну сферу, в другу, і розуміють, що, мені це подобається більше, я хочу це займатися. Моя подруга, вона українка, але вона за ці 3 місяці вона змінила вже 3 спеціальності. Тому, власне, якось так і живем. А загалом, що в чому різниця? В тому, що UCOR реально так, ти закриваєш ці курси буквально за 1-2 чверті, і ти можеш швидко почати більш фокусуватися на своїй спеціальності. От, це реально плюс. Але яка різниця між honors? В нас, мені здається, honors трошки може відрізнятися, залежно від університету, але в нас, в університеті, є 3 треки окремих теж по honors, які
ти проходиш окремий відбір і отримаєш додаткову стипендію. У нас стипендія складає $1,800. Ось, і я приходила спочатку на honors, але я звідти ушла. Чого? По-перше, що класно, там це те, що в тебе є, допустимо, 30-40 людей в когорті, з якими ти постійно спілкуєшся, які ти знаєш. От, це з одного боку плюс, з іншого мінус, для кого як, але ну, це теж відбувається. І воно більше в нашому університеті, наприклад, воно більш сфокусоване на різних філософських науках. Наприклад, я була на треку citizenship, ось, то і там взагалі про бізнес, про те, як бути відповідальним громадянином мало бути, а в ітозі ми вчили англійська література, філософія, мені сподобалось. Філософія класна, сухат прикольний, мені сподобалось. От. І ще третій предмет був історія. І виходить, ми мали ці предмети вчити протягом 2 років, і я таке розумію, що ні, я це не потягну. Тому я свічнула до Юкора і взяла собі ще дабл мейджор, тож я зрозуміла, що це те, що я хочу робити. 2 роки я не витримую робити одне те саме, виходить те, що я ще не люблю рутину. Тому це отакий оверв'ю, щоб загалом розуміли, що то є як. Тому що мені завжди було цікаво, коли я вступала, яким чином там все відбувається, що як робиться. От, тепер знаю, тепер ділюсь. От, що я помітила, коли я переїхала сюди, це перша під час навчання дуже велика diversity. Реально, тут люди, от, блін, мені дуже подобається, що люди сильно реально виражають себе, свої особистості тут. І в стилі, і в принципі спілкуванні, і реально люди дуже різні. Тобто, як я була в Європі, як я була в Україні, в нас дуже велика різниця в культурі, дуже велика різниця, і це дуже сильно відчувається. В перший місяць, коли ти приїхала, в деякій мірі мені було трошки, мені було дивно, мені було важко спочатку пристосуватися до культури. От, можливо, в певній вірі в мене був культурний шок, і, наскільки я знаю, дуже багато моїх друзів, які переїхали теж, які зараз в Огайо, в інших штатах, от, вони теж мали такий досвід, от, і спочатку складно переналаштуватися, тому що, блін, коли ти йдеш в Америці, і ти бачиш людину, в якої класний отфіт, ти кажеш, блін, класний отфіт, супер, класно виглядаєш. Люди такі, о, thank you, це мило, супер, дякую. І ти піднімаєш собі настрій, коли ти в Україні, так скажеш, на тебе дуже часто подивляться. Таке, типу, ти що? Якась дивна. Ну, серйозно, це те, як в нас реагують, яка в нас культура. І це трошки сумно, але ну, це те, що є. От, тут так само є культура small talk. Що, в принципі, вважається як просто за вихованість, я до неї вже звикла, вона мені, в принципі, дуже подобається, тому що зробить тебе якось в певній мірі більш відкритою до інших людей навколо. От. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що під час навчання теж мені теж дуже сподобалось те, що реально різниця є велика між тим, як я в Україні і як я тут, тому що тут для мене, наприклад, професори, наприклад, мій професор з мистецтва, він просто людина, до якої я знаю, що я зможу прийти, я зможу в нього попросити поради просто як в людини. Не так, як в мистецтві, а просто загалом по життю. Того, що ну, у нас такі відносини, що я знаю, що це людина, до якої я прийду і скажу, блін, мені треба порада. Блін, я не знаю, як правильно поступити. Я до нього на днях приходила і казала, от, в мене був вибір, я хочу музичні уроки взяти. Бо мені треба розвиватися в 2 сферах, як в мистецтві, як і в бізнесі, і навіть я вигорю. От, і що? Я кажу, що я хочу взяти фортепіано, і я хочу взяти скрипку. Але я не знаю, що вибрати. Я йому сказала, які мене професора, він мені дав пораду, яка для мене виявилася дуже цінною, і в мене з'явився ще один інсайт. От, і ну, це те, що справді надихає, тому що тут є дуже велике відчуття підтримки так само. Я не знаю, можливо, це тільки в моєму університеті, але я чула, що в багатьох так. Що, типу, як в Україні, ти приходиш, а тебе, в принципі, кидають в університет, розбирайся. Он там те є, на тебе ще куратор, давай, щось зроби. А як тут, в мене є приблизно 5-7 менторів в цьому університеті по абсолютно різних сферах. Включаючи там візу, коли я там буду їхати, там переподачу на візу, наприклад, включаючи academic advising, тобто по цих курсах. Я за цю 4 разів 5-6 була вже свого адвайзера. Просто, вони завжди максимально готові допомогти. І навіть перші дні, коли я тут губилась 24/7, хоч кампус досить невеликий, але я умудрялась, загалом, до кого я не підійду, всі такі, да, звісно, дивись, коли тобі треба, я тобі можу вообще провести. Ну, тобто максимальна відкритість, і мені це дуже імпонує. От.
От, і останнє, що я скажу, це те, що в нас, так, в нас теж пар, ну, в принципі, небагато, в нас десь 3-4 пари, в когось взагалі менше, хтось не full-time student, але в мене по стипендії я маю бути full-time, тобто в мене має бути 3-4 цих курси. І так, тут є, тобто, ти вчишся на парах, ти приходиш, послухаєш лекцію, супер, клас, поработав, а потім дуже багато всього справді є робити вдома. Тобто, багато assignments, над якими ти маєш особисто подумати, на яких ти маєш зробити свою рефлексію. От, наприклад, теж по тому самому авторству, да, я люблю авторство, звідси. От, в нас десь вже 4 рефлексії було по тому, як цей курс вплинув на нас, чи зробив він, в когось він зробив більш відкритий. Наприклад, я, ну, типу, я така, загалом, людина, типу, я завжди, там, дуже часто посміхаюся, я, ну, я люблю бути nice до людей. От, це просто хто я є. І, ну, мій професор дав мені завдання грати кілера. Це вихід з моєї зони комфорту був трошки. От, і я б сказала, що, ну, це змінює тебе. Просто експеріенс, який ти проживаєш, він тебе змінює. І мені подобається те, що нам дають можливість, нас заставляють, якщо можна так сказати, рефлексувати на це і реально думати, що з тобою відбувається. І, як каже мій психолог, чим більше ти досліджуєш все навколо себе, тим більше ти починаєш пізнавати себе. От. Круто, дуже дякую. Дійсно цікаво і дякую, що ділитесь своїми враженнями. Це насправді дуже гарні поради, ну, від студентів, да, тому що саме ці поради допомагають потім змінювати щось в нашій країні, так, в нашому навчанні, в нашому підході. І, можливо, дійсно викладачі нас почують і будуть трошечки відкритими до студентів. Ну, не всі, звичайно, так, але у кого є з цим проблеми. Окей, таке невеличке питання. Я думаю, що ми будемо, в принципі, рухатись до завершення. Так швидко пролетів час, я не сподівалася навіть. Ось, і невеличке питання про фінансову допомогу, так? Скільки ви отримали фінансову допомогу і що вона покрила? Я можу також розказати про це. Якщо говорити за цифри, чесно, я не пам'ятаю, скільки конкретно коштує навчання в моєму університеті, але моя стипендія покриває повністю все навчання, і більш того, я не отримую стипендію конкретно кешем, але мені університет покриває проживання в гуртожитку, тобто я не плачу, мені автоматично воно проплачено. І харчування. Харчування в нас іде за такою системою, що вранці в нас є всі продукти для сніданків, це якісь мюслі, молоко, яйця, ну, хто що їсть, тобто нам це все замовляють, можна прийти взяти поїсти. А обід і вечеря в нас є спеціальне таке, як середнє між столовою і рестораном, ми туди приходимо і раніше ми мали змогу обрати, зараз у нас кожен день нам повар щось готує інше. Тому ми можемо просто прийти і поїсти. Також, коли ми їздимо в різні екскурсії, нас забезпечують ланчбоксами з різною їжею, типу сендвічів, якихось напоїв, чіпсів. От, тому я ні за що не плачу. Також у нас тут є принтер, можна прийти роздрукувати безкоштовно, у нас стоїть різна канцелярія, можна взяти. Я працюю ще на роботі, але це якісь витрати, якщо я хочу щось більшого, тобто купити собі, не знаю, якусь шоколадку чи якісь предмети гігієни і так далі, а решта мені все покриває університет. В нас, в принципі, схожа ситуація з Арсеном, у нас теж покрите повністю навчання, я не пам'ятаю, чесно, скільки. В нас покрите проживання, ми не платимо за проживання, і в нас є також мілплан, ми можемо ходити до столової 10 разів на тиждень, і ще в нас є деяка кількість грошей на... Ми можемо їсти десь на кампусі, не тільки в столовій, ось, на семестр нам видали. І ще ми отримуємо стипендію як типу зарплату за те, що ми асистенти професора, теж на якісь особисті там речі, справи, ось. Так, я додам, можливо, більше по цифрах. Так, у нас покрите все навчання, tuition fees,
проживання, харчування і так далі. І ми отримуємо стипендію, це 4500 доларів за семестр. Ну, на семестр це, можна сказати, зарплатня за те, що ми працюємо. І цього вистачає, здавалося б, це ну, невеликі гроші для Сполучених Штатів, але цього вистачає за рахунок того, що у нас покрите харчування, і ми не маємо великих витрат через це. І, знову ж таки, якщо там якісь виїзні екскурсії або ще якісь івенти, університет зазвичай також це все покриває. Та й, в принципі, коли ми сюди прибули, нам сказали, що там у разі чого звертайтесь, ми завжди вас підтримуємо. Тому що тут, ну, тут і міжнародний офіс, який ми дуже з Ніною любимо, це люди, завдяки яким ми насправді прибули сюди, тому що вони стали засновниками цієї стипендії після того, як почалось вторгнення Російської Федерації. І якщо там якісь у нас, знову ж таки, чи психологічні, чи там фінансові, чи будь-які проблеми, ми знову ж таки можемо звернутися до них або до інших, ну, до інших людей на кампусі та в університеті загалом. Тому про нас тут дбають, якщо хтось за нас переживає. Окей, щодо мене, то загалом в мене full rate, тобто в мене покривається як навчання, так і проживання теж. Ну, в мене покривається, в принципі, все, певно, крім так само якихось особистих потреб, тобто там шампунь піти купити, от це я покриваю самостійно. Загалом моя стипендія – це 70 тисяч, 100, щось таке, в рік. 50 тисяч 45, щось таке, це навчання. Далі йде приблизно 15-20 room and board, тобто проживання на кампусі, власне. Сюди входить так само meal plan. В нас є карти. У мене своїх немає, ну добре. В нас є карти студентські, які, по-перше, дають... Ну, там така система, що в нас є campus store, де ти можеш взяти книжки, які тобі треба для класу, з собою орендувати їх, там є різні опції. І ти, в мене аналогічно всі гроші зберігаються на цій карті, я можу оплатити без проблем. Аналогічно, в нас є приблизно 8 місць на кампусі, де ми можемо прийти поїсти або купити їжу, такі невеличкий супермаркет є. От, аналогічно, я можу використовувати гроші свого мілплена, взяти, піти поїсти спокійно. От, що ще? І аналогічно, можу сама готувати. Далі, як я сказала, страховка в мене оплачується, Ну, в мене оплачується, в принципі, все. Реально, я плачу лише за те, щоб купити собі, можливо, якийсь одяг, сходити там, можливо, побачити місто, я не знаю, морозиво якесь купити поза кампусом. Тобто, реально, я оплачую, в принципі, все, що поза кампусом. Плюс тут, так як в мене F1 віза, я ж не можу працювати повний там робочий день. Іначе мене депортують, тому я знайшла роботу на кампусі, і взагалі протягом першого року, по крайній мірі, мого університету, чи перших двох років, по-моєму, першого року, ти не можеш за візою працювати в принципі на США. Тобто, крім кампусу. Тому я знайшла роботу на кампусі в Event Services, бо в мене в цьому є великий досвід, і, власне, наступного тижня в мене вже починається роботка. Тому ну, це дуже класно, того, що в мене буде якийсь стабільний вже свій дохід. Якщо не вважати інший дохід, який зараз в мене є з України. Це класно, тому що ти можеш навчатися, ти можеш отримувати гроші за те, що ти любиш, і, власне, якось так. Ну, тобто, да, в мене покривається все. В принципі, в мене full rate. І отак от. До речі, запитаннячко, може треба ввести, наприклад, в чаті свій інстаграм, якісь свої контакти, щоб могли сконтактуватися на випадок? Бо, типу, мені можна писати, я можу допомогти, дати якісь поради від часу вступу, чи щось типу такого, бо я розумію, наскільки overwhelming це може бути. Так, я думаю, якщо у вас є таке бажання, да, і дійсно час для того, щоб поспілкуватися з майбутніми вступниками, ви можете поділитися потім контактами в наших коментарях, да, в Фейсбуці, або зараз, або після ефіру. І, в принципі, якщо ви будете в майбутньому зацікавлені приєднатися до будь-яких подій до Education USA, ми завжди дуже раді і дуже чекаємо вас, і дуже радіємо за ваші успіхи, насправді. Дякую. Таке питання.
поговорили про навчання, фінансування, так, ваші враження, зміни і так далі. Як і чим допомогли вам Education USA Ukraine? Які були моменти? Ну, власне, якби не Education USA, цього всього не було, тому що я б не дізналась про цю стипендію, перед цим у мене не було б консультації, я би не знала, які вимоги, як взагалі подаватись, тому що коли я дізналась про це, у мене було мільярд питань, і я просто писала всім підряд, мені здається, вже, напевно, добряче набридло перед тим, як подаватись, тому що мене цікавило все одразу. Тому, взагалі, Education USA – це дуже крута штука в Україні, яка допомагає молоді дійсно йти до своїх цілей і обирати якісну класну освіту. Тому від мене особисто просто величезна вдячність за те, що я зараз тут. Дякую. Да, так само і у мене, якщо б не Education USA, то я б не дізналась про можливість університету Теннессі, і мене б тут зараз не було. Ну і на початку я пригадую, коли почався Competitive College Club, то ти трошки розгублений, ти не знаєш, що робити, в тебе купа інфи на тебе звалилася, і ти такий сидиш і не розумієш, за що, власне, з чого починати. То можна подзвонити, написати своєму адвайзеру, ви сядете разом, все продумаєте, розпишете будь-які питання, все допоможуть тобі, дадуть відповідь. Тобто це був чудовий досвід. У мене багато друзів з Education USA зараз є, ми досі спілкуємось, обмінюємось якимись інсайтами, досвідом. Тобто це чудовий досвід. Дякую. Знову ж таки, повертаючись в минуле, 17-й рік, я студент першого курсу Київського вузу, я не розумію, що я хочу від життя. І тут Education USA, представники розповідають нам про можливості в Сполучених Штатах, про те, що можна вчитися безкоштовно і нічого платити не треба. Я такий, вау, а це реально так може бути за кордоном і нічого не з власної кишені не віддавати. Це перший раз, коли я дізнався про це. По факту, це почало мій шлях підготовки до вступу американського вузу. Пізніше, вже після того, як я почав ресерч, почав подачу документів, знову ж таки, представники Education USA мені надіслали цю можливість. От, і в нас дуже цікавий аплікаційний процес був. В нас було відео про те, як на вас власне вплинула війна, і есе з темою «Що для вас щастя?». Здавалося, дуже простенька тема, але коли ти починаєш рефлексувати, то не така вона й простенька. І я вже, власне, маючи досвід написання різних есе, знімання відео, я все ж таки не розумів, що від мене хочуть. Тоді знову Education USA мені прийшло на допомогу. Кілька разів я перезнімав відео, кілька разів я переписував есе. Ну, це класика, з першого разу нічого не виходить. Тому треба по кілька разів написати. Тому ніколи не пишіть есе в останній момент. Якщо ви сумніваєтеся, пишіть Education USA, тому що там люди спеціалізовані, вони розуміють, вони допоможуть вам якнайкраще. От, і дуже-дуже вагомий внесок Education USA в те, що я вступив, тому що потім я говорив з професором, вже після прибуття в Теннессі, він казав, що дуже хороше відео, а в мене спочатку не така задумка була стосовно відео. От, тому це те, як, власне, я співпрацював з Education USA. Небагато в мене було інтеракцій, але от так вийшло, що саме в той момент, коли мені було потрібно, коли випала можливість, тоді мені прийшли на величезну допомогу. Зорі зійшлися. Так, дякую дуже. Щодо мене, то загалом, як в мене відбувалося, я приєдналася до Competitive College Club, потім подалася на Opportunity Fund, грант на аплікаційний процес, на який я теж прийшла. І в мене було, по суті, два ментори. Спочатку Юлія Піскорська, потім Тетяна. І, Боже, Тетяна, наприклад, вона зі мною була і вдень, і вночі. Вона зі мною крізь вагані води прийшла, чесно кажучи. Я пам'ятаю, якось була проблема в тому, що я була в Польщі.
От в мене, чи то в мене виліт був, чи я не пам'ятаю. А, на візу. Я на візу. Візу треба було робити. Я прилітала в Польщу, приїжджала в Польщу. І проблема була в тому, що в мене мав бути оплачений готель на 3 ночі. Якось якимось образом вийшло так, що в мене оплачений на 2 ночі. І я така дзвоню з України, ой, з Польщі в Україну. Така, добрий радичок, слухайте. Я трошки домовилася, та це дуже однонічна, як би, проблемка. От, і вона, боже, вона дзвонила тоді в Вашингтон, бо через Вашингтон всі оплати здійснюються, а в Вашингтоні в той час ніч. Типу, це все було досить крейзі. Але насправді велика подяка за менторів, тому що ментори, вони реально, вони і вдень, і вночі, вони з усім допоможуть. І ця підтримка, це те, що дуже важливо, я вважаю. От. І, власне, так само Тетяна була людинкою, яка постійно коригувала мій процес вступу. Казала, що, ну, як би дедлайн трошки, там трошки мув, треба робити те-то. От, і так само перевіряла мої university list. В принципі, вся підтримка під час вступу, то в основному була від неї, від пані Юлі. От, і, власне, це великий процес, це дуже великий лайк ставлю. Дуже вам дякую. Ну і на завершення, да, давайте по одній пораді, так, нашим майбутнім вступникам, студентам, які ще вагаються або дуже бояться, або розгублені, да, от одна порада від кожного. Від мене особисто буде порада – це не боятися, визначити свою мету, прописати чітко план собі, тобто як ви йдете, куди ви йдете, і нічого не боятись. Тобто якщо у вас є ціль, то ви обов'язково маєте її досягти. Тому я бажаю вам успіху, я вірю, що якщо ви захочете цього, якщо ви справді це захочете, то ви обов'язково здійсните свої мрії і вступите в якийсь мрійний університет. Приєднуюсь до Софії, також хочу побажати успіхів, і найголовніше, це треба бути наполегливим і вірити в себе. Це все реально, ви бачите на нашому прикладі, що все можливо в цьому житті. І така невеличка мотивашка від мене. Я мала можливість порівняти рівні якби інших інтернешнл студентів і українців. І хочу сказати, що не дивлячись ні на що, хто мені що не казав, українці мають дуже сильний бекграунд, ми дуже сильні, ми дуже працьовиті, ми дуже розумні, тому у нас все вийде. Моєю порадою, напевно, буде не втрачайте час, тому що якщо у вас є мета вступити в американський вуз або там європейський вуз, почніть робити все можливе для цього дуже заздалегідь. Якщо ви на третьому курсі, ви хочете на магістратуру, як от ми, починайте зараз ресерч, не відкладайте в останній момент, тому що аплікаційні заяви, вони дуже розпорошені, тобто це переважно осінь, але це може бути там і літо, і, ну, і весна. Тому визначте цей собі момент. Ще одна, я знаю, це мала бути одна порада, але я скористаюся можливістю, скажу ще одну. Для того, аби вступити в американський вуз, потрібно поставити собі мету. Це так само, як з англійською. Знаєте, коли ви вчите мову, якщо ви не знаєте, для чого ви її вчите, ви через тиждень перестанете її вчити. От, поставте собі ту ціль і систематично працюйте. Ще ніколи в історії людства не було такого, щоб якщо людина не працювала систематично і не йшла до чогось, вона цього не досягла. Так сталося зі мною, так сталося з усіма нами, і так станеться з усіма вами. Просто систематично працюйте і в кінці ви опинитеся там, де ви хочете. Це простий ключ до успіху. Це те, що завжди працює систематично зі мною. І, ну, воно може бути не швидко, але воно в кінцевому результаті точно станеться. Дякую. І останнє, чим я завершу, я дуже люблю давати в кінці не просто мотивуючі, а більш, ну, дуже багато практичних порад. І останнє, що я зрозуміла, що я забула дуже важливо сказати, це те, що не забудьте
Да, подача документів, підготовка до екзаменів, це все дуже важливо, це все дуже класно, але американські університети ще оцінюють вас не просто як студента, а як особистість, що для них є дуже важливим критерієм. От тому пропрацюйте свій особистий бренд. Подумайте, як ви хочете себе позиціонувати, якщо ви вступаєте там на бізнес, які, можливо, в цій сфері у вас є achievements, які у вас є досягнення в цій сфері, або зробіть ці досягнення. Дізнайтеся, пройдіть якісь курси і так далі. Тобто, загалом, вся ваша заявка, вона має бути пов'язана один з одним, connected. Тобто, те, що ви кажете в achievements, має бути підтверджено в рекомендаційних формах від там професорів, вчителів і так далі. От, і це дуже-дуже важливо. І аналогічно, остання штука, місія. Дуже класно провести, що я особисто рекомендую, провести дуже глибоку рефлексію, зрозуміти, по-перше, так, мотивацію, чого саме Штати, і мотивацію, чого ти зараз це робиш, чого ти вступаєш саме на цю спеціальність. От, і тому що, коли ви зрозумієте це, ви можете поставити перед собою якусь набагато глобальнішу і, набагато глобальнішу ціль. Наприклад, якщо людина поступає на медицину, вона має ціль загалом в житті, банально почнемо. Наприклад, там вилікувати рак, і вона в своїй заявці пише, що типу я хочу внести свій вклад в пошуку, власне, винайдення лікування раку. І звісно, це буде inspire саму admissions. Типу, цю людину треба взяти. Вона потім такі change в світі зробить, що ім'я університету буде просто в топі. Це що важливо, це те, що дивиться admissions. От, тому так, попрацюйте над цим. Багато рефлексуйте, це дуже важливо. Про це буду казати завжди. От, і просто дивіться, куди ви це життя. Дуже вам дякую. Дякую за те, що сьогодні приєдналися. Дякую всім нашим глядачам, хто залишав коментарі. Тож, якщо захочете поділитися контактами, можете потім додати їх. Дякую за ці цінні поради. І я сподіваюся побачити вас на наступних наших заходах, можливо, вже в якості окремих спікерів, так? Тому що ми досить часто запрошуємо наших випускників, студентів провести заходи, долучитися до подій, поділитися своєю мотивацією, так, своїми досягненнями з нашими студентами. Всім дякую за увагу. Було дуже приємно, досить така тепла зустріч, тепла розмова. Вам бажаю успіху, успішно завершити цей семестр і успішно почати наступний, відповідно, і щоб всі ваші досягнення і всі ваші мрії збувалися. Всім дякую і до побачення.